По причині спрацювання автоматичної системи захисту від електропостачання було відключено 36 населених пунктів області, а саме в Красирівському, Полонському та Теофіпольському районах. Оперативно-рятувальним підрозділом області проводились роботи по звільненню автошляхів від повалених дерев на території Полонського, Старосинявського та Шептівського району. До цієї роботи було залучено 12 чоловік особового складу та 4 одиниці техніки пожежно-рятувальних підрозділів області. На даний час тривають роботи аварійними бригадами Хмельницького обленерго по відновленню електропостачання населених пунктів області.